Тернопільський академічний драматичний театр імені Тараса Шевченка готує для шанувальників «Мельпомени» чергову прем'єру, розповідає Оксана Павлишин. Репетиційний процес у розпалі. Шевченківці працюють над комедією англійського драматурга Томаса Брандона «Тітка Чарлі». У виставі задіяні обидва акторські склади театру. Серед виконавців головних ролей такі улюбленці публіки, як Сергій Бачик, заслужений артист України Олександр Папуша, Вікторія Шараськіна, Оксана та Андрій Маліновичі, Максим Попович і Юрій Черненко. 7-8 листопада ми запрошуємо тернополян, гостей міста до нас в театр на прем'єру вистави «Тітка Чарлі» за п'єсою англійського драматурга Томаса Брендона. Це комедія, яку ми хочемо запропонувати глядачу в такий важкий час, коли забагато політики, коли ще не спинились військові дії. Хочемо надати трошки настрою, трошки наснаги нашим людям. Тому взяли таку п'єсу про любов, про світлі почуття, що в світі все рятує кохання. І з цим виходимо до нашого глядача. Вистава складна, комедійна, а комедію завжди грати набагато важче, ніж драму. Але, кажуть театральні критики, якщо актори вміють зіграти комедію, значить вони вміють зіграти все. Ну і в виставі, як ви бачили, у нас є два склади, тобто виконавці на кожній ролі по двоє акторів. Вистави від того трошки різні, вони не подібні одна на другу. Але я гадаю, що глядач побачить довершене виконання ролей. На сцені зірки нашого міста, зірки нашого театру. Тож завітайте 7 та 8 листопада на прем'єру і подаруйте собі театральний вечір, зігрітий талантами творчого колективу Тернопільського академічного.